Українці, українки, сьогодні Європейський Союз оголосив перші деталі нового 7-го санкційного пакету, який готується проти Російської Федерації, і завдання українських дипломатів зробити все для посилення цього пакету. Після Вінниці та інших терористичних ударів російської армії окупанти повинні відчути, що значить справедлива відповідь на терор, в тому числі відчути завдяки санкціям. Звичайно, свою частину відповіді обов'язково забезпечать Збройні Сили України. Спокійних ночей в окупантів не буде. Вже почалося встановлення усіх винних, причетних до удару по Вінниці, і на національному рівні, і на міжнародному рівні ми зробимо все, щоб абсолютно усі російські вбивці відповідали за скоєне. Міністр внутрішніх справ України доповів сьогодні мені повну інформацію про рятувальну операцію, яка проводилась в місті. Загалом за медичною допомогою звернулось майже 200 людей. 4 людини наразі в критичному стані, на жаль. У списку зниклих безвісті досі 4 громадян. На місці робиться все. Все, щоб з'ясувати їхню долю. Список загиблих станом на цей час не змінився, 23 людини. Також міністр доповів мені щодо удару російської армії по Миколаєву сьогодні вранці. Зруйновані корпуси 2 інститутів – педагогічного і кораблебудівного. Немає таких слів в нормальній людській мові, які можуть охарактеризувати, до якого стану деградувала російська держава. Це ж подвійний злочин – знищувати саме педагогічні інститути, щоб і закладу освіти не було, і нових освітян не могли навчити. Але хай терористи не сподіваються, що їм це щось дасть. Ми обов'язково відновимо все, що вони зруйнували, кожен з більш ніж 2000 освітніх закладів. Всі дитячі садочки, всі школи, всі інститути, університет. А головне, ми збережемо нашу людяність і нашу цивілізованість. А от російське суспільство з такою кількістю вбивць і катів залишиться скаліченим на покоління. Причому з власної ж вини. Сполучені Штати Америки готують оборонний бюджет на новий фінансовий рік з додатковою допомогою для України. Зокрема, йдеться і про розширення можливостей нашої військової авіації. Ця та інша американська допомога для нашої держави значно посилить наш оборонний потенціал. Це важливо. Хочу ще раз висловити вдячність американському народу, президенту Байдену, Конгресу США за всю ту підтримку, яку ми отримуємо. До речі, тільки за останні 2 тижні в український бюджет було перераховано 3 мільярди доларів від Сполучених Штатів Америки. Це дозволяє нам забезпечувати сьогодні поточні соціальні потреби українців. Америка дійсно є лідером в глобальному захисті свободи. Зараз, коли я записую це звернення, майже по всій території нашої держави повітряна тривога. Є попередня інформація щодо влучань Дніпро, Кременчук, Київщина. Окупанти усвідомлюють, що ми поступово стаємо сильніше, і мета їхнього терору дуже проста. Тиснути на нас з вами, тиснути на наше суспільство, залякувати людей, наносити максимальну шкоду українським містам, поки російські терористи ще здатні це робити. Тому я прошу вас, дуже прошу, в котрий раз, будь ласка, не ігноруйте зараз сигнали повітряної тривоги. Відповідних правил поведінки треба дотримувати завжди, особливо на об'єктах, які мають громадське значення. Звичайно, ми прийдемо до того дня, коли російський терор стане неможливим, але для цього ще потрібен час, потрібен, ще потрібно боротись. І ми будемо боротись. Підписав сьогодні новий указ про нагородження наших воїнів. 242 учасника бойових дій відзначено державними нагородами. Вічна пам'ять усім, хто віддав своє життя за нас з вами, за Україну. Вічна вдячність усім, хто захищає державу. Нашу державу. Слава Україні!